Дитячий садок номер 20 вже давно має репутацію козирного. Сюди прагнуть потрапити дітлахи з усіх мікрорайонів міста. У закладі функціонують безкоштовні санаторні групи та передбачено посилене харчування. Утім, віднедавна останній пункт відмінили, кажуть, через недофінансування. Ми ж на лаври відомого телевізійного інспектора не претендували, у холодильники не дивилися і пилу не шукали. Але загальне враження – на кухнях чисто, а кухарі у спецодязі. А от чиновники вчитували у меню, вивчали розмір порцій та навіть зважували. У малечі нині на обід – суп із кльоцками, курячі фрикадельки із картопляним пюре та компот із свіжих яблук. Чим відрізняється наше меню, чим можна пишатися чи не пишатися? У нас є своя випічка. Да? Ми 3-4 рази даємо випічку власного виробництва, і діти дуже люблять це їсти. А це дитячий садочок номер 1 у мікрорайоні Дубове. Харчування тут кульгає на обидві ноги. У закладі катастрофічно не вистачає найнеобхіднішого – олії, масла та цукру. А ще через невчасно проведений тендер малеча закладу залишилася без молочних продуктів. Замість них тут дошкільнятам пропонують згущик. Та навіть за таких умов на кухні примудряються готувати спеціальні страви для дітей із різними хворобами. Все ми тушкуємо, все ми проходить нас термічна обробка будь-яких продуктів. Вони до того, щоб попасти в групу, після приготування вони ще перебувають в жарочній шафі. І діти його, щоб отримати тільки в теплому вигляді, наприклад, я це на особливому контролі, тому що холодна їжа, вона нікому корисною не була. Та після побаченого посадовці виносять свій вердикт. Недоліків вистачає, але харчування в закладах можна назвати задовільним. В основному харчування йде в задовільному режимі. Безумовно, було б дуже чудово, якби ми знайшли можливість винайти ще додаткові кошти. Треба особливу увагу звернути на вчасне проведення закупівель для того, щоб садочки вчасно отримували продукти, на що ми теж звернемо увагу і будемо усувати ці недоліки. Що сьогодні я бачу? Дещо є неправильно складене меню, дещо є, що в деяких продуктах на виході різниця, одні менші, другі більші, тобто дещо розбалансовано. І ці помилки ми врахуємо в роботі і управління освіти, і закладів освіти шкільних і позашкільних. Тетяна Присикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.